Відомий криворізький волонтер Олег Леонтьєв з перших днів війни курсує до гарячих точок країни. Харків, Донеччина, Луганщина – неповний список маршрутів, куди він доставляв гуманітарний вантаж, а на зворотньому шляху евакуював мешканців фронтових регіонів. Допомагають волонтеру небайдужі городяни, окремі люди, організації та фонди. Останнім часом Олег разом з командою допомагає жителям і рятувальникам на Херсонщині, евакуює людей і тварин. Пригадує чорний день, коли ворожі війська зруйнували Каховську ГЕС. Вода піднялась до тих пор, єлі криші видать. Ну, метрів на 5-6 точно вона піднялася, що дома вже накрило. Ми були вже в 10 годин, допомагали на Херсоні. Дві машини наших, моя команда, і ми займалися евакуацією людей, які потребували переселення. Некоторі ми переселяли вищі дома, хто залишився. Ехал Кривой Рог, кто в Николаев. Очень много разных животных эвакуировали. Из них даже кур ловили, по деревьям снимали. Кошки, собаки, одну корову мы перевозили. Людей очень много вот это снимали с крыш. 20 мешканців Херсонщини наш земляк привіз до Кривого Рогу. З них 7 діти, а переважна більшість – літні люди. Буквально вчора ми тільки приїхали, ми там остальні живемо вже. Нам поселили, дали домик. Мы до 11 до 10 помогаем ДСС, развозим воду, топливо на генераторы, помогаем людей перевозить, животных пытаемся снимать, которые остались. Встаем утром, это около 5 часов утра, пол шестого начинается уже развозка воды питьевой через на острова, там несколько островов, которые люди не хотят эвакуироваться, остались без средств существования. Туда подвозим воду постоянно, подвозим гуманитарную помощь, продукты. Совместно мы также вот это сельская рада вот это сотрудничаем с военной администрацией Херсона. Дорога до Херсонщини – 4 години їзди польовим бездоріжжям. Тому волонтерські машини часто потребують термінового ремонту. Найбільші потреби зараз, каже Олег, – вода і пальне. Ми приїхали, загрузилися і уїхали. Наша одна організація, яка з водою займається, вона предоставляє безплатну воду. Через шестерню пробираємося сюди, по полям, щоб набрати воду, набрати топливо для генераторів. Вот мы вчера ехали, мы не думали, что ночевать, у нас машина сломалась, пришлось ночевать здесь. Приобрели инструменты для машины, приобрели домкрат, приобрели веревку с карабинами, чтобы вытягивать людей. І знову для команди дорога на Херсонщину. У машині харчі, вода, ліки, одяг, необхідне спорядження. Вот нам подарили новые 2 комплекта лода, полностью в сборе. Весла, насосы, жилеты спасательные, 4 штуки, бушные лодочки. Виктория Добровольская, Артем Кравченко. Цей день.